І поки вчені з'ясовують, чи не самі ми у Всесвіті, повернемось до справ земних. Сьогодні до парламенту знову не надійшла майже сотня нардепів. Про це свідчить дані електронної реєстрації. Це означає, що через брак голосів за важливі законопроекти нардепи тиснуть кнопки не лише за себе, але й за колег. Жодних покарань за це досі не передбачено. Викоренити кнопкодавство могли б сенсорна кнопка, встановлена в залі засідань багато років тому. Але чому вона досі не працює, вирішила розібратися Алла Чиж. Через низьку явку робота йде мляво. А напередодні брак голосів призвів до скандалу. Рух чесно зафільмував, як коаліційний депутат голосує за себе і відсутнього сусіда. Табло прикриває аркушем. Те саме кількома годинами раніше, не соромлячись, робить і його колега. Сенсорну кнопку у парламенті встановили майже 10 років тому. На переобладнання зали та придбання нового гаджету для системи Рада з бюджету пішло 8 мільйонів гривень. Все для того, аби покінчити з сумнозвісними кнопкодавами. Або, як їх ще називали, піаністами. До віртуозів з попередніх скликань, які примудрялися голосувати за 10 колег, нинішнім порушникам далеко. Але сенсорної кнопки вони теж бояться як вогню. Вона просто нажимається. Треба дві руки. Тобто у тебе не буде можливості грати на фортепіано. На наше прохання народні депутати в залі показують, як працює чарівна кнопка. Ось вона блимає червоним. Але необхідні для її застосування зміни у регламент досі не внесли. У профільному комітеті пояснюють, чому. Та сенсорна кнопка, яка встановлена, вона, перше, не є дієвою, бо її все-таки можна тримати і нажимати байдуже. Ідея була в створенні кнопки по відбитку пальця. І така система там коштувала щось понад 60 мільйонів гривень, тому вирішили до цього питання повернутися після війни. Не вірить у дієвість пристрою і нардеп Мушак. Запевняє, його легко обдурити. На кнопку, яка, наприклад, зверху, ви можете щось покласти, і тоді вона теж буде спрацьована. Якщо було б бажання, можна зламати все, що завгодно. Програма сьогодні вирушає до розробника системи Рада. І, зокрема, сенсорної кнопки Анатолія Морозова. Той претензіям дивується і згадує, як депутати не раз намагалися ошукати пристрій, але марно. Чи можна дістати сюди, нажати носом і тримати ту сенсорну кнопку? І так двоє можуть голосувати на трьох пультах. Вони сюди кидають монети, вони... Пробували встромляти замість пальця телефон і просто ламати. Зрештою, кнопку так і не легалізували. Ось тут розташована та сама сенсорна кнопка. Щоб проголосувати, нардеп має натиснути на неї і тримати, доки, власне, йде голосування. А другою рукою – обрати «за», «проти» або «утримався». Обидві руки зайняті, тож проголосувати за того хлопця він не зможе. Попри поважний вік системи «Рада-3», запустити кнопку не пізно, запевняє професор Морозов. Вона готова, працює хвилина. Воля буде, як вони кажуть, політична хвилина, і кнопка буде працювати в Верховній Раді. Тим часом вже з'явилися і більш сучасні системи ідентифікації. За допомогою відбитка пальця, сканування сітківки ока або навіть за ритмом серця. Але українське законодавство застосування таких технологій поки забороняє. Алла Чиж, Валерій Рябченко. Сьогодні канал «Україна».